Цікаво відреагували російські пропагандисти. Скабєєва, я цитую, лживе, трусливе заявлення. Це вона посилається на те, що ми кажемо, що це не ми, вибачте, це не ЗСУ, це зайшли, повернули росіяни, повернулися додому. А далі вона каже, отморозок, вона натякає на Подоляка, і що і шутить, що танки продаються в любому російському воєнторгі, кінець цитати. Тобто Росія, ви бачите, вона вигадала свої правила боксу. Вони виглядають приблизно таким чином. Нам можна все руками, палкою, ногами навіть, а вам нічого. І навіть коли ви в захисті, руки, руками, голову захищати не треба. Я ось намагаюся згадати, коли це такі правила війни були, що тому, хто нападає, можна все, а коли ти захищаєшся, то будь ласочка, не бий ворога. Звідки то з'явилося? Переможників не судять. Все. Тому ми повинні це розуміти, що це дуже важливе питання ведення всіх війн, і всі війни ведуться саме так. Відчайдушно, агресивно, як можна більше, рішуче для того, щоб досягти мети війни, своєї мети війни, перемогти в цій війні і отримати непідсуддя. Розумієте? Тому це перше питання. А стосуючись Скабєєва, що можна сказати, це ж тарахтілка путінська. Але вона, обізвавши Подоляка, вона не помітила, як вона образила дуже круто свого президента, який в 14-му році казав, та що там? Та все в наших магазинах, в воєнтурах продається форма, зброя. Пам'ятаєте, в 14-му році? Так. Боєприпаси, це ж все в воєнторгі можна. Це сказав першим хто? Президент Путін. Ото вона йому і дала оцінку через 8 років чи 9 років після того, як він це сказав. От. Решта цих питань, їхньої реакції на події, які ми робимо, ми повинні це сприймати тільки в тому вигляді, як задоволення, що чим ненавісніше, чим по-хамськи буде відповіді на наші дії, тим правильніше ми робимо.